Російські війська обстріляли транспортну базу в Миколаєві. Внаслідок обстрілу загорілися автобуси на підприємстві. Довколишні житлові будинки не постраждали. Виявлення вибухонебезпечних предметів, піротехнічних пасток, зброї, снарядів та пошук колаборантів. На Миколаївщині здійснюють стабілізаційні заходи в деокупованих селах. У Миколаєві резервуари з питною водою захистили від морозів. Подробиці у випуску. У Миколаєві вночі 7 грудня близько 23:50 пролунали вибухи. Російські війська обстріляли транспортну базу в місті. Внаслідок обстрілу загорілися автобуси, пошкоджень зазнала техніка. Як зазначили в Миколаївській обласній військовій адміністрації, попередньо місто обстріляли із зенітно-реактивної системи С-300. Люди не травмувалися. Щонайменше 21 транспорт постраждав внаслідок обстрілу приватних транспортних підприємств. У Миколаєві повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Це переважно пасажирські автобуси. Також пошкоджень зазнала двоповерхова будівля, вона частково зруйнована. За даними адміністрації району, довколишні житлові будинки не постраждали. Російська армія 7 грудня та в ніч проти 8 грудня обстріляла громади в Миколаївському районі. Чергове ударів зазнала Очаківська та Котурубська громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 7 грудня з 12:50 відбувся обстріл за межами одного із населених пунктів Котурубської громади. Травмованих та руйнувань немає. 8 грудня з 4:02 російські війська завдали ударів з реактивних систем залпового вогню по портовій території Очаківської громади. Люди не травмувалися. У Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 8 грудня. Особовий склад – близько 93 080 осіб. Танки – 2937 одиниць. Бойові броньовані машини – 5911 одиниць. 1925 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1603 безпілотних літальних апарати, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4528 одиниць, спеціальна техніка – 164 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Міжвідомча команда висаджується біля розбитої школи. Під час огляду подвір'я піротехніки виявляють понад 10 120-мм мінометних снарядів. Починається їх огляд. Зі слів піротехніки немає на них вибухників, тому зараз сапери Національної гвардії України будуть проводити евакуацію даних боєприпасів та майбутньому передавати ДСНС або самостійно підривати на спеціальному полігоні. Водночас інші піротехніки вже знайшли подібні міни всередині будівлі. Знаходимо від елементарних калібрів там 5,45, закінчуючи 152-ми мінами, патронами, снарядами, стрілецька зброя, міномети, ну все знаходимо. Паралельно приступають до роботи оператори дронів, запускають квадрокоптер з руки. Можемо побачити накриті склади, можемо побачити доти, техніку і так далі. Тобто, так як він має добрий зум, ми можемо майже, ну, розтяжку не побачимо, але приблизно місце, де може бути заміновано, можна побачити досить легко. Учасники рейду розділені на групи. Сьогодні опрацьовують три населених пункти. Це село знаходиться в кількох кілометрах від школи, де щойно знайшли снаряди. На ґрунтовій, розмитій дощем дорозі можна побачити снаряди, які не здетонували, і гільзи від пострілів для танкових гармат тощо. Як ви бачите, дуже багато нерозірваних снарядів, мін,
інших прихованих подарунків рашистів. Також ви бачите позиції їхні. Ну, і також це село, яке дуже багато, ну, дуже постраждало від рашистської навали та рашистських загарбників. На подвір'ях покинутих розбитих будинків – сліди перебування ворожої армії. На вулицях – жодної людини. Ось в цьому підвалі окупанти ночували. На цій же садибі були облаштовані вогневі точки. Про всі небезпечні знахідки повідомляють в оперативний штаб. Місцевий житель Валерій зміг покинути село в період окупації. Повернувшись два тижні тому, чоловік не впізнав власне подвір'я та будинок. Що ви бачите, те й ми бачимо. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Снарядне воно все побите. То там двері вирвало, то стаї допомагають, що своїми коштами. А там теж сарай, скотину понаходили, воно за цим вивода. Понайшли, то спасає. Валерій каже, що сюди летіло цілодобово. У дворі його брата зруйнована пасека, будівлі, гараж та авто, яке в ньому стояло. Фільтраційні заходи та зачистка деокупованих територій тривають щодня. Першими населені пункти звільняють Збройні сили України. Вони встановлюють державний прапор. В зачищених населених пунктах нацгвардійці також встановлюють український прапор. Ще раз затверджуємо державним прапором України, що Миколаївська область на даний населений пункт є українським. Знайденої під час таких зачисток зброї вистачить озброїти роту бійців Збройних сил України, говорить Артем Щербаков. Про кількість виявлених колаборантів з міркувань безпеки розкажуть під час спільного міжвідомчого брифінгу після повного звільнення та зачищення області, розповів Артем Щербаков. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Одну ніч переночували у школі, тільки ще сам не викрадали, але були хлопці одного взяли. Ну, він сам. Та я вам кажу, це до 25. Я не виїжджала, у мене було таке чувство, що ми все одно переможемо, що ми сюди все одно вернемося. У мене були трудові книжки, я за людей переживала, за всіх. Ну, я не могла отсюди покинути все. У мене було таке мнення, перший зайти, і тільки орки отсюди вшиються, перший зайти, хоч щось тут спасти. Ну, тут уже не було нічого. Усе зруйновано, куча оставили після себе, кучу мусора, банок, склянок, і спалили. Все згоріло вщент. Я вам зараз покажу. Це ми знаходимося в самому центрі, в самому серці будинку культури. Це була глядачева зала на 530 місць. Зараз вона уся згоряна, все згоріло вщент, небо і рухлядь. А зараз ми знаходимося в самій найкращій і, навірно, єдиній усій області кіностудії. Тут усе у нас творилось, все у нас тут робилось, фільми знімались, діти навчались, діти приходили в кіностудію, в гурток працював у нас. Що осталось? Тут тільки дивитися і плакати. Хто тут полазив, я не знаю, яка скотина. Оце все витягнути відсюдова. Машинку прально украли. Ну, і пилісос, і утюг, машинку швейну. Ну, все, що у нас було, ми були практично всім забезпечені. Фонарі повитягувані, все навіки місця. Апаратури. Остався один замок,
І пусто. Це всю апаратуру розгребли. Такі колонки були сильніші, ми з зала забрали сюди, проводили заходи. Це була майстерня завгоспа. Тут зараз навіть молотка немає. А тут кушали, мабуть. Це тут була майстерня. Кожного дня до пункту очищення за питною водою приходить Любов. Жінка розповідає, радіє, що є можливість набирати чисту воду навіть взимку. Ми раді, що возле на цій точці відкрили вот эту воду очищену, вона дуже хороша. Беремо кожен день І спасибо тим. Да, і спасибо, що нам вони так зробили, тому що зі скважини ще йде вода. Но надеемся на то, что скоро, наверное, дадут настоящую нам воду. Все было хорошо. Только народа много собиралось, потому что объемные тары, вот четыре баклажечки я набираю. Сварить, кушать, помыть посуду ею, потому что с крана она плохая, полоскать, я имела в виду, и умыться. В Миколаєві товариство Червоного Хреста утеплило 10 систем з подачі очищеної води. Загальний обсяг усіх ємностей – близько 150 тисяч літрів, говорить Аркадій Дебегян. З таких систем в нас в Миколаєві всього 10, загальним обсягом десь приблизно 150 тисяч літрів. І саме ці 10 систем нам забезпечують водопостачання за весь цей період. Наразі ми вже спочатку повномасштабної агресії забезпечили миколаївців обсягом в 35 мільйонів літрів води. Розуміємо, що попереду зима, і саме тому підготували, зробили ось таку роботу. Очисні споруди та обладнання розмістили в контейнери з пінопласту, які підтримують температуру води від 7 до 10 градусів навіть в морози. Система захисту дуже проста. Це звичайний термос, який нам відомий, яким ми користуємось всі. Такі саме термоси ми зробили по Миколаєву внутрі ось таких морських контейнерів. Просто зараз ми стоїмо біля такого контейнеру, в якому знаходиться частина обладнання по виробництву питаєвої води, але система вона однакова. Тобто ми завдяки ось таким плитам повністю зашили і забезпечили теплонезалежність систем. Вода, яка знаходиться внутрі, має плюсову температуру. Завдяки ось цим струдованим пенопласту ця температура зберігається внутрі і не замерзає. До одного з таких утеплених пунктів очищення води приходить Леонід. Чоловік говорить, подібних точок з подачею питної води необхідно більше. Тим станом з водозабезпеченням у Миколаєві, воно задовільне на сьогоднішній день. Ми вважаємо, по цієї води, яку ми взяли, достатньо приготувати обід, вскип'ятити чайник і так далі. А технічна вода в крані є. Єдине, що черги. Хотілося б, щоб таких пунктів було побільше. На кожній точці очищення розміщують ємності з водою об'ємом в 20 тисяч літрів. Захист від морозів забезпечує їх цілорічне використання, говорить Аркадій Дебагян, заступник начальника Миколаївського товариства Червоного Хреста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.